15-го Києві. Для вас продовжують працювати журналісти каналів ICTV та СТБ. Про все найважливіше на цю мить. Далі до вашої уваги. Мене звати Юлія Сенек. Я вітаю вас. Двоє жителів Харківщини поранено через російські атаки. Жінка у селі Слатине Дергачівської громади. Там авіаударом окупанти розбили 11 будинків. А чоловік у селі Курилівка Куп'янського району. У Вовчанській громаді пошкоджено пошту, клуб, магазин, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синігубов. А сьогодні о 17:30 ранку ворог обстріляв село Відродженівське у Золочівській громаді. Минулося без жертв, зруйновано 12 приватних будинків, енергомережі, господарські споруди. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили 8 атак, а біля Вовчанська зупинили 4 ворожі штурми. Тим часом видання «Форбс» пише про справжню м'ясорубку для окупантів у Вовчанську. Російське командування береже техніку, бо вона дорога, а на штурми кидає солдатів, які гинуть у колосальній кількості завдяки успішній роботі українських безпілотників та артилерії. На Вовчанському напрямку прикордонники знищили російських піхотинців. Дроном камікадзе бійці влучили по зруйнованій будівлі, де ховалися загарбники. Їх було щонайменше двоє. Точну кількість ліквідованих ворогів з'ясовують. Герої нашої наступної розповіді – бійці 30-ї окремої механізованої бригади. У когось з них колись у звичайному житті був бізнес, хтось працював програмістом, хтось лікарем. А нині займаються безпілотними системами. Вони за кілька кілометрів від лінії фронту та обладнали виробництво деталей до дронів, удосконалюють їх і перепрошивають. Крім цього, бійці 30-ї бригади навчилися зі звичайних радянських боєприпасів робити вибухівку, яка летить на голови росіян з дронів. З передової репортаж Владислава Круглова. Отут, і от ти і подивишся, чи з'явилось за цей період, скільки ми там не було, щось нове. Брати. Якщо там брати все, що є. Ось так у бійців 30-ї бригади проходить ранкова нарада на Лиманському напрямку. Командир вислуховує всі побажання бійців і показує нам лабораторію, де наші захисники удосконалюють дрони. Тут ми бачимо парк наших 3D-принтерів, які ми маємо на, скажімо так, на озброєнні в нашому батальйоні. І за рахунок якого ми виготовляємо індивідуальні деталі. На 3D-принтері роблять і найпростіші, і надскладні деталі та спочатку проєктування. Кожен день є якісь побажання від хлопців. Наприклад, зараз я працюю над кріпленням до камери, яка нестандартна, і її складно поставити, наприклад, на дрон, який у нас є. Бійці працюють і вдень, і вночі. А ще бійці ремонтують і великі дрони, які росіяни прозвали «Баба Яга». Вони слугують не лише як захист нашої піхоти, а й доставляють на передову харчі, воду та боєкомплекти. До 15 кілограм нагрузки робочої. На жаль, в них форма дуже велика і дуже вони шумні. Росіяни збивають великі дрони здебільшого зі стрілецької зброї. Тому збиті апарати бійцям доводиться шукати у сірій зоні. Потім у майстерні зі збитого коптера збирають ще один – робочий. Цей, конкретно цей, він у нас послужив донором, і це те, що від нього залишилося. Це він, оце він. Це одне і те саме, така ситуація. Він вже, скажімо так, повністю укомплектований і готовий до роботи. Великі дрони раніше використовувалися як сільгосптехніка для поливу хімікатами полів. Наразі вони, так би мовити, труять рашистів. Та велика проблема – більшість завезених на фронт пташок не здатні обходити ворожий реп. Тому, аби їх удосконалити, потрібні гроші. Картку для донату та QR-код ви бачите на екрані. Ціна від 20 тисяч за пташку. От, щоб привезти її до виду, який нам потрібен, це ще, скажімо так, дуже часто треба вкинути до нього ще від 3 до 5 тисяч, щоб вона полетіла. Та щоб дрон не лише летів, а й скидав на росіян вибухівку, її теж треба зробити. Тому далі ми їдемо в іншу майстерню, де виробляють боєприпаси. Командир батальйону безпілотних систем розповідає, на фронті не вистачає не лише дронів, а й бійців. Доєднатися до цієї бригади можете і ви, телефон на екрані. Розширюється штат, ми стали батальйоном і, в принципі, вакантні штатні посади ми готові зараз
заповнювати, навіть спробувати за рахунок запропонувати, скажімо, діяльність в нашому підрозділі хлопцям, які отримали якісь обмеження в силу фізичні, в тому числі обмеження в силу ведення бойових дій, участі в них. Вже у майстерні боєприпасів бійці показують нам те, чого рашисти бояться найбільше. Це міна ТМ-62 П-3 радянська, протитранспортна міна. 9 метрів в неї мертва, зона ураження мертва. Тобто все, що ближче 9 метрів попадає, воно просто перестає існувати. Окрім протитанкових мін, воїни переробляють десятки інших боєприпасів, аби скидати їх на ворога. Хтось із цих захисників у мирному житті був бізнесменом, хтось програмістом, хтось лікарем. У кожного з них спільна мета – захистити своїх рідних і свою країну. Ми ж можемо їм віддячити посильним донатом. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак. Факти ICTV. Єдині новини. Підтримка України – одна з тем, які обговорюють, готуючи майбутній ювілейний саміт НАТО у липні у Вашингтоні. Напередодні в американській столиці зустрілися держсекретар США Ентоні Блінкен і генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Обидва згодні, що потужнішою буде допомога Україні, то швидше закінчиться війна. А значить, можна буде починати думати про реальне членство нашої країни у НАТО. Стратегія НАТО щодо України показує ефективні результати та дає упевненість, що українці відіб'ють російську агресію. У цьому переконував державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на зустрічі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом у Вашингтоні. Однак наголошував, щоб перемогти Росію, Києву потрібно ще більше підтримки. Наші сили оборони повинні мати усе необхідне для зміцнення лінії фронту. З першого дня, як змінювалося поле бою, змінювалася і наша підтримка України. Партнери, Альянс, Сполучені Штати – всі адаптувалися і допомагають відбивати російську агресію. Останніми тижнями ми працювали над тим, щоб пришвидшити постачання зброї на передову. І ми хочемо переконатися, що Україна досягне успіху, що вона міцно тримається. Допомога Україні буде в центрі уваги на саміті НАТО у Вашингтоні в липні. В Альянсі обіцяють потужний довгостроковий план підтримки на 40 мільярдів євро щороку. Ще більше зобов'язані на себе візьме Європа та Канада, а НАТО координуватиме всю безпекову допомогу. Генсек Альянсу нагадав, підтримка України не благодійність, а запорука безпеки всіх союзників. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, але російська окупація не сприяє миру, а капітуляція перед Путіним – безпеці. Ми всі маємо пам'ятати, чим міцніша наша допомога, тим швидше закінчиться війна. Хоча під час саміту у Вашингтоні Київ не почує конкретної дати вступу в НАТО, Єнс Столтенберг запевнив, на саміті йтиметься, що Україна стане членом НАТО. Точні формулювання, про що ми саме домовимося, союзники ще обговорюють, але я впевнений, що до саміту ми досягнемо єдиного і правильного рішення. Ми не лише відзначаємо 75-ту річницю найуспішнішого військово-політичного альянсу в історії, але також ухвалимо рішення, які визначатимуть майбутнє. Самі союзники на саміті обиратимуть нового генсека. Найімовірніший кандидат – прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Він очолює уряд своєї країни безперервно протягом останніх 13 років. Під його керівництвом Нідерланди – один з лідерів у підтримці України. Саме від цієї країни отримуємо перші винищувачі F-16. Офіційний Амстердам підтримує і членство України в НАТО. Вероніка Бойко, Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини. Росія на третій рік війни лише посилює свою пропаганду в Європі, а це підбурює і збільшує кількість прихильників, які не гребують застосовувати фізичну силу. За останні кілька тижнів було скоєно щонайменше 3 напади на українських активістів Чехії, Німеччині, Швеції. У 2 випадках нападники – не етнічні росіяни, а іноземці – прихильники диктаторського режиму Путіна. Наслідок чергового нападу на українців у Європі поліція затримує чоловіка, який накинувся на наших волонтерів у центрі Гамбурга. Ці кадри зняла Наталя під час мирної ходи на підтримку Харкова, який росіяни нещадно атакують. От якраз після того, як ми доспівали гімн, і стався цей напад. Він почав бігти в натовп з викруткою в руці і намагався поранити жінку. На щастя, вона
не постраждала. Від початку повномасштабної війни наші активісти в Гамбурзі провели понад 300 акцій на підтримку України. І провокації, різні образи від росіян чи німців, які підтримують Путіна, трапляються. Нападник не росіянин, і це ще тривожніший сигнал, певна Наталя. Російська пропаганда промиває мізки всім. Москальська агентура має під контролем радикалів по всьому світу. Запугування, яке призведе до зменшення демонстрантів і до зменшення в цілому підтримки України. І такий в цьому розрахунок, як я бачу. Інна – організаторка та учасниця акції на підтримку України у Швеції. І нещодавно теж мали інцидент з нападом на їхню групу. Цей чоловік, він не виглядав росіянином, він говорив по-шведськи, він виглядав як чоловік, який належить до іншої групи іммігрантів тут у Швеції. Він намагався нас переконати, що це США – головний ворог, а Росія визволяє світ. Викликали поліцію, але та приїхала аж через годину. Справу не відкривали, бо ніхто не постраждав. Такі інциденти у Швеції, чий уряд беззаперечно підтримує Україну, не поодинокі. Кожного разу, як ми демонструємо, на нас кричать нацисти, бандерівці. Це дуже дивно виглядає, тому що Швеція взагалі далека від української історії. І чути такі слова, як бандерівці, це дуже дивно. Росіяни змінили свою тактику. Якщо раніше самі влаштовували провокації, чіплялися до українців, то тепер це роблять мігранти, промовляючи російські наративи. Найгірше, що почастішали такі інциденти у школах, де вчаться українські діти. Не росіяни, а підзужені росіянами якісь от мігранти, сирійці, іранці, які промовляють російські наративи. Самі росіяни у Швеції після початку повномасштабної війни притихли. Але от вже знову агресія зростає. У Стокгольмі у них був автоперад, присвячений 9 травню, де вони з російськими комуністичними прапорами їздили по вулицях Стокгольму. Там також були присутні прапора ДНР, ЛНР, кричали «Я русський». А так звані хороші росіяни кричать про дружбу, схиляючи до цього українських підлітків за кордоном. Створюється яскрава така картинка про всі люди браття, ми ще браття. І, на жаль, молодь ведеться на це. Діти, які були приїхали україномовні з наміром вивчити більше, глибше українську мову, українську культуру, у них іде відкат. Росіяни посилили роботу в цьому плані. Аналогічно у Німеччині, Наталя розповідає, в Гамбурзі росіяни активніше доєднуються до руху пацифістів. Якщо раніше кричали за мир у світі, нині за дружбу з Росією. Вулицями Німеччини ходять з російською символікою, а німці це дозволяють, виправдовуючи свободою слова. Коли вони бачать, що їм дозволяють співати «Катюшу» в центрі Гамбурга, коли вони розуміють, що їм дозволяють йти з атрибутикою і призивати к ворожнечі, говорити про окупацію інших територій, коли вони розуміють, що їм це дозволяють, вони будуть робити більше. І хоч російська агресія навіть у Європі залишається безкарною, а українці вже не почуваються в безпеці навіть там. Кажуть, продовжуватимуть акції, проситимуть поліцію посилено їх охороняти. Але не мовчатимуть про війну Росії проти України. Наталя Кулик, «Факти», СІТІВІ, «Марафон», «Єдині новини». Одесити здають російські книжки на макулатуру. Вже зібрали майже 1,5 тонни. За зароблене ініціатори проєкту закуплять сучасну українську літературу для місцевих бібліотек та шкіл. Також частину грошей задонатять Збройним силам України. Наскільки масово містяни підтримали проєкт та про його головну мету, розповість Олександра Ченкова. Пані Інна приносить російські книжки не вперше. Сьогодні зібрала зі своєї домашньої бібліотеки останні. Перебрала свою комору, думаю, скільки ж все це може лежати, хай воно приносить користь. І будуть нові книжки у наших бібліотеках для наших дітей, для нашого юнацтва, для усіх на українській мові. Пані Ольга теж легко прощається з книжками, особливо радянськими. Що принесли? Данілевського «Бігли в Новоросії». Пушкіна трьохтомник, хоч і шкода аж за край, але трьохтомників Пушкіна
86-го года року видання і трохи перероблених за допомогою радянських вчених. Загалом за три тижні містяни принесли 1500 російських книжок. Найбільше саме радянських, підсумовують ініціатори проєкту. Їх планують здати на переробку, а на виручені кошти придбати сучасну українську літературу для бібліотек та шкіл. Частину грошей задонатять на ЗСУ. У мене просто закладений був прилавок, і я була в шоці. Так багато людей привезли за суботу-неділю книжок. І закликаємо всіх приносити. Я знаю, що постсовєтські люди дуже важко прощаються з книжками. Розумієте, книжка для нас була зовсім не так, як зараз. Не було гаджетів, ми все пізнавали з книжок. Організатори проєкту закликають прощатися з радянською та російською літературою. І хоч це не перший подібний збір книжок в Одесі, роботи ще дуже багато. Треба позбуватися російськомовної літератури, комуністичної літератури, літератури низького штибу типу Донцової, Марініної. Треба показувати і вкладати у власну літературу. Збір російських книжок триватиме ще 2 місяці. Приносити літературу можна в будь-яких обсягах та стані до книгарні кав'ярні в Одесі. Олександра Ченкова, Євген Драпенько, Факт ACTV, єдині новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.